була хазяйкою Білого дому, однією з найвпливовіших жінок світу та мала цілу армію прихильників. Мішель Обама, кохана дружина 44-го президента США, запам'яталася всім щирістю та безпосередністю. Мішель знову у центрі уваги, як автор книги мемуарів «Становлення», в якій вона розповіла про стосунки з чоловіком, сеанси у психотерапевта та перервану вагітність. А ще про те, що ніколи не пробачить Дональду Трампу брехливих чуток, що підривали репутацію її чоловіка. У перший же день було продано 725 тисяч примірників книги. Гонорар Мішель склав 30 мільйонів доларів. Ми б теж із задоволенням прочитали книгу нашої першої леді.